Геморой Флебутія 600. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою. Отже, почнемо з цікавого спостереження аналітиків Інституту вивчення війни, які помітили, що в Кремлі спостерігається певний розкол, який почав проявлятися у вигляді втрати контролю над інформпростором Росії. У чому це проявляється? Аналітики звертають увагу на заяву прес-алкаше МЗС Росії Марії Захарової, яка заявила, що в кремлівському оточенні точиться внутрішня боротьба, і саме тому Кремль нібито поступився централізованим контролем над російським інформаційним простором. Аналітики певні, що диктатор Путін вже, по суті, не може якось легко контролювати ті меседжі, які виринають в інформаційному просторі РФ. Ну, звісно, ключові пропагандисти на Росії, вони і далі співають під дудку Кремля, але нібито в інформполе просочується інформація, яка точно не на користь позиції Кремля. Аналітики звертають увагу на те, що Захарова відверто чомусь заявила, що Кремль не може відтворити сталінський підхід щодо створення сучасного інформбюро, аби контролювати абсолютно усю інформацію. І далі додає, що це відбувається через боротьбу між невизначеними кремлівськими так званими елітами. Звісно, що слова Захарової не варто точно сприймати за чисту монету, але аналітики помітили в цих словах певну тенденцію. Оскільки Росія продовжує зазнавати надзвичайно великих втрат, наслідки різко відрізняються в різних регіонах Росії. Пропорційно чисельності населення найбагатші міста Москва та Санкт-Петербург залишилися відносно неушкодженими. Особливо це стосується сімей еліти країни. Однак у багатьох східних регіонах рівень смертності у відсотках від населення в 30 плюс разів вищий, ніж у Москві. Подекуди найбільше страждають етнічні меншини. В Астрахані приблизно 75% втрат походять від казахської та татарської меншин. Оскільки Міноборони Росії намагається вирішити проблему постійного дефіциту бойового персоналу, ізоляція заможніших і впливовіших елементів російського суспільства, швидше за все, залишатиметься головною проблемою. Ну, ще раз, звісно, ми, знаєте, так, з недовірою ставимося взагалі до всього, що говорять з московських боліт. Однак є певні підтвердження того, що на Росії дійсно є певний розкол, хоча досі він не такий критичний, аби призвести до катастрофи для правління Путіна. Зокрема, ватажок бойовиків Вагнера Пригожин напередодні заявив, що він нібито планує після Бахмутської битви перетворити оцю групу найманців Вагнера на жорстку ідеологічну паралельну військову організацію на Росії. Ну, по суті, це такий замінник класичної армії в уявленні цього Пригожина. Зокрема, він заявляє, що починає нову хвилю вербування і переформатовується саме в армію. І дійсно, Пригожин, за даними Інституту вивчення війни, зараз розширює рекрутингові центри по всій Росії, а в надії набрати побільше, підкреслюю, молодого гарматного м'яса. Тому що ці рекрутингові центри відкриваються вже у школах і молодіжних спортивних клубах у 4 регіонах Росії. Ба більше, бойовики вже створюють окремий молодіжний рух під назвою «Вагнеріонок». Тобто, по суті, бойовики намагаються залучити якомога більше саме вразливих новобранців серед підлітків та молоді і спробувати оці молоді мізки прищепити змалечку цей російський нацизм. Однак, тут варто згадати про нещодавню заяву речника Східного групування військ ЗСУ Сергія Череватого, який запевнив, що втрати ворога на Бахмутському напрямку настільки високі, що існування бойовиків Вагнера йде до свого безславного фіналу. Отже, саме тому Пригожин може і намагатися якось переформатувати свою терористичну організацію. Наразі російські війська продовжують наземні атаки в Бахмуті і на його околицях, але минулої доби не зробили жодного просування. Генштаб ЗСУ повідомив, що українські війська відбили російські атаки на сам Бахмут і навколо міста біля Парасковіївки, Залізянського, Дубово-Васильівки, Богданівки та біля Іванівського. Хоча речник Східного групування військ ЗСУ Череватий все ж таки зазначив, що цього тижня бої в Бахмуті стали більш
інтенсивними, ніж минулого тижня. І ворог все ж таки намагається захопити місто повністю. Хоча наразі, за даними британської розвідки, росіяни контролюють лише частину східної частини міста.